Різдвяна шопка, яку зараз мають змогу бачити тернополяни та гості міста на театральному майдані, є символом новорічно-різдвяних свят у нашому місті вже 6 років поспіль. Найімовірніше, побачать цього року її вже востаннє. Наступного року планують поставити нову. У міській раді вже оголосили конкурс на найкращий ескіз різдвяної шопки. Уже сьогодні замовлені ескізи для нових фігур, адже шопка тільки верх завжди перероблюється, ну, тому що тут потрібно завжди свіжа солома, свіжий очерет. От. Традиційно дітей потішать звірята, ну, наші баранчики, які із зоокуточка парків. Ну і саме головне, щоб нас радувала погода. Сьогодні опівдні під час освячення різдвяної шопки погода тернополян радувала не дуже. Проте більше сотні людей зібралося. Участь в освяченні взяли священики традиційних конфесій. Різдвяна шопка на театральному майдані створюватиме святковий настрій тернополянам та гостям міста протягом усіх новорічно-різдвяних свят до 20 січня.